Роздевелопмент презентує житловий квартал «Парус Смарт» на Троскавецькій з актуальною пропозицією смарт-квартири та іншими видами планувань. Старт бронювання другого будинку. Західнет новини п'ятниці 13 жовтня. До вашої уваги мої вітання. Сьогодні дивіться. Майже подарунок на Різдво. Перинатальний центр нарешті повернуть містові. У січні обіцяють відкрити частину перинатального центру на Джорджа Вашингтона. До цього часу мають повністю облаштувати два корпуси. Уроки від захисників. Атовці взялися навчати старшокласників. У 69-й школі хлопці-учасники АТО навчали старшокласників до медичної допомоги. Спілкування із Богом через давні літургії. Львів'ян запрошує фестиваль церковного співу. Давні пісні співи. З цілої України з'їдуться співати 20 хорів. Перевірили СІЗО. Переповнені камери, холод або задуха – такі умови перебування ув'язнених у львівському ізоляторі. Яке воно, життя за периметром, упродовж декількох годин з'ясовували нардепи і правозахисники, а з ними і наші журналісти. Інспектували СІЗО на Городоцькій члени депутатської комісії, представники Міністерства юстиції та правозахисники. Перш за все оглянули камери для малолітніх ув'язнених. Їх у львівському слідчому ізоляторі 8. По стандартах ми повинні для неповнолітнього утримати 4 метри квадратних. На що на даний час ви бачите великі камери, і утримується тут 4-5 осіб. При потребі може 2 утримуватися особи, 3. Коли перейшли до загальних камер, з'явились і перші порушення. В одній задушливій кімнатці людей, як у вранішній маршрутці. Вода цілодобово, але тільки холодна. Лазня раз на тиждень. В даній кімнаті нас знаходиться 17 чоловік. Якщо по стандартам українським 4 квадратних метра, ну не вистачає нам метрів так 6-30. Холодно, батареї в нас не гріють ніколи. Тобто я сижу за своє життя в цьому СІЗО приблизно вже років 7. Якщо загально взяти. Тут ніколи тепла не було. Ув'язнені не усі охочі на відверту розмову. Про умови перебування воліють мовчати. Та інспекція чи не єдиний шанс повідомити про свої біди. Я голодував приблизно сумарно 10 місяців тут. Проти того, що мені не давали присяжних. Тільки за 5 років я отримав право на присяжних. Тобто вибору голодуваннями. У камерах для пожиттєвиків умови найжорсткіші. У них ще досі давно скасовані двоповерхові нари. Жіночий корпус у дещо кращому стані. У так званій хаті не більше 4 людей. Мешканки на умови не нарікають. 2 рази на тиждень нас купають. Нормально, гаряча вода, все. Харчування нормально, можна їсти. Каша з м'ясом, рибка. На обід борщик, супчик. Підсумок кількагодинної екскурсії у СІЗО – умови не з найгірших. Та адміністрації є над чим працювати. Як на мене, мені здається, що це було недостатньо свіжого повітря, це було недостатньо освітлення, це температурний режим, оскільки мені здається, що це було досить прохолодно. Порушення приватності, коли людина не може відгородитися для справляння своїх людських потреб. Ну, це ми чули, якісь певні були скарги на харчування. Загалом у львівському СІЗО перебуває 790 осіб. Серед них 21 жінка та 31 ув'язнений з пожиттєвим терміном. Юрій Герун, Роман Миленький, Західнет новини. Ще 50 місць для майбутніх мам. Частина перинатального центру на Вашингтона запрацює вже до кінця року. На реконструкцію його закрили ще у 13-му році і лише зараз готують до здачі 2 перші корпуси довгобуду. Там облаштують палати, операційні та діагностичний центр. За 2 місяці Львівський обласний перинатальний центр прийме перших породіль. До кінця року обіцяють відкрити адміністративний та акушерський корпуси. Це є пологове відділення і адміністративне відділення, де будуть знаходитися лабораторії, рентгенкабінет. Це дуже, без цього працювати просто неможливо. Але без гінекології також неможливо працювати. Тож наразі не знають, куди жінки лягатимуть на збереження. От оперувати та приймати пологи у новому корпусі зможуть. Тут для майбутніх мам буде близько півсотні місць. Працюватиме і реанімація новонароджених. У приміщеннях зробили ремонт, на черзі освітлення, каналізація, водопостачання та опалення. У нас внутрішні мережі частково готові. До 24 числа у нас буде повністю готові, щоб ми могли подати сюди нормальне тепло і могли продовжити подальшому далі весь цикл будівельної частини.
Персонал, кажуть, вже готовий. Законсервоване обладнання також чекає на складах. Кількість невелика обладнання закуплена підрядником ще в 2013 році, також на зберіганні на складах зберігається. Це зараз в розпорядженні управління капітального будівництва. І вже зараз вони працюють, можливо, вже навіть оголосили торги на придбання обладнання нової частини десь в межах 50 мільйонів гривень. Цього року на ремонт з обласного та державного бюджетів витратили 70 мільйонів гривень. Тепер шукатимуть кошти на решту закладу. Зараз ми знову звернемося в уряд і скажемо, це будова номер один для нас, для Львівської області. Ви нам допоможіть, а ми з обласного бюджету теж виділимо певну суму грошей. Це буде правильно, це буде чесно. Сам ж центр розраховано на більше як 200 ліжкомісць. До реконструкції у центрі народжували близько 70% львів'янок. Вікторія Васкевич, Володимир Квятковський, Західнет новини. У військовому шпиталі облаштували подвір'я. У внутрішньому дворику військово-медичного клінічного центру з'явилися лавки та смітники. А на території побільшало нових ліхтарів. Реконструкція відбулася за міською програмою підтримки учасників АТО, а ще раніше за бюджетні кошти шпиталю подарували карету швидкої. Тиждень з бронхітом у військовому шпиталі перебував Максим Ісаєв. Боєць бачив, яке тут було подвір'я раніше. Насолоджуючись останніми годинами відпочинку, хлопець у захваті від того, як оновили дворик. Приємно стало гуляти, дуже добре. Ну, лавочок понаставляли, фонарики ночі світять, дуже так класно, красиво. Ну, в принципі, обстановка шепчить. Комунальне підприємство адміністративно-технічне управління у межах програми підтримки воїнів АТО закупило вуличні меблі, які пристосовані до потреб людей з обмеженими можливостями. Ще встановили урни та ліхтарі, а волонтери озеленили територію. На ці елементи благоустрою депутатський корпус виділив 220 тисяч гривень. Були закуплені сучасні зірці і, як бачите, експериментальні не тільки сам функціонал, але зовнішній вигляд, щоб могли воїни наші не тільки якісно лікуватися, але більш-менш комфортно проходити реабілітацію. Бруківку замінили за кошти з обласного бюджету. Розпочали ремонт ще влітку. Закінчили нещодавно. У нас є така негласна домовленість із губернатором, із міським головою, що ця робота буде продовжуватися, можливо, наступного року, оскільки потреб госпіталь має ще доволі багато. Сподіваються оновити і решту території шпиталю, а також парадний вхід. Ірина Панчишин, Юрій Олійник, Західнет новини. Львів – місто лицарів. Цього тижня, 14 жовтня, святкуємо День захисника України. Тож справжні захисники вирішили власним прикладом навчати молоде покоління. Відбувається це в межах програми «Львів – місто лицарів». Бійці, які пройшли війну на Сході, дають старшокласникам уроки самозахисту. А ще показують, як виживати в польових умовах, надавати домедичну допомогу та рятувати життя. Нам потрібно закинути, так буде саме простіше, ногу на ногу, можна закинути за і перевертаємо на бік. Як рятувати життя, показують хлопці, які самі не раз опинялися на його межі. Двоє атовців-добровольців вчать старшокласників надавати першу домедичну допомогу. У нас, звичайно, більше досвід в бойових діях, але це все пересікається, може відбутися щось в повсякденному житті. Ми хотіли, щоб діти мали знання, як допомогти або собі, або друзям, або просто громадянам. Такий нестандартний урок показав, що дехто з учнів вже добре володіє азами до медичної допомоги. Дев'ятикласниця легко зав'язала джгут з першого разу. Суть полягає в тому, що ви спочатку собі затягуєте, пізніше цією паличкою ви докручуєте джгут, до того моменту, доки не зупиниться кровотеча. Дівчина каже, їй вистачило лише декілька разів переглянути відео в інтернеті, аби запам'ятати, як правильно зупинити кровотечу. Комусь може прийти просто повістка, і він просто не буде готовим до цього. Там просто не буде майже часу, щоб вони були до того готові. І просто навіть то не обов'язково на війні, може, бо це може статися просто в будь-який момент, навіть вдома. Добровольці з правого сектора були на війні у самій пік у 2014 році, тож не з чуток знають, як аптечка може врятувати життя. Так, хотілося б своїм досвідом, можливо, своїм прикладом показати щось дітям, можливо, наштовхнути їх на якусь свідомість і розуміння того, що можливо
їх може чекати попереду. Добровольці показували, як правильно зупиняти кров та робити перев'язки. Вчителі кажуть, заради таких навчань не шкода пожертвувати і своїм уроком. Володіючи теорією, їм хлопці ще допомогли показати на практиці, як можна це застосувати. Такі кроки є, в принципі, особливо з хлопцями, які пройшли війну, дітям цікаво. Такі нестандартні уроки відбулися в 7 школах міста у старших класах. Також у нас є уроки самозахисту, спортивне орієнтування. Навіть був такий цікавий урок історії, музичний урок історії, де учасник АТО, історик за фахом Тарас Гривол з бандурою розповідав дітям історію України. Програма «Львів. Місто лицарів» триватиме увесь навчальний рік. Марта Когут, Віталій Дорош, Західнет новини. Балансувати між життям та смертю. Юлії Кавій негайно потрібна операція в Індії, яка коштує понад 150 тисяч доларів. Зараз ці кошти вона збирає на трансплантацію легень та серця. 3 роки тому Юлі поставили страшний діагноз – ідіопатична легенева гіпертензія. У свої 38 вона не може пересуватися без кисневого апарату, проте всупереч хворобі, втомі та запамороченням вона сама виховує 5 дітей. Хвороба з'явилася у Юлі зненацька одразу після народження найменшої донечки. Саме тоді у неї зникла єдина підтримка – померла мати. Все своє життя Юля важко працювала прибиральницею, розповідає, що попри невеличку зарплату, вона часто займалася благодійністю, збирала кошти на потреби церкви, допомагала хворим. Проте, коли сама опинилася за крок до біди, просити допомоги вже не було в кого. До церкви ходила, щось там збирати, мали, нічого. То я як на ремонти чи щось приходили, то всім давала, скільки мала, стільки давала, а того, щоб нема помочі. Легенева гіпертензія – хвороба рідкісна та підступна. Лікарі запевняють, що у Юлі стадія захворювання прогресуюча. Комплексна терапія їй вже не допомагає. І щоразу жінці стає гірше і гірше. На превеликий жаль, ми не бачимо інших перспектив для одужання Юлії, окрім радикальних кроків, оскільки ті медикаменти, які вона отримує, роблять максимально свою дію, і тим не менше її стан не може бути покращений в інакший спосіб. Якби не безкоштовні медикаменти за обласною програмою, щомісячне лікування коштувало б Юлі майже 40 тисяч гривень. Зараз її єдиний дохід – 1400 гривень пенсії. Тому, аби швидше зібрати кошти на операцію за кордоном, благодійний фонд «Сестри Даліли» ще в липні звернувся у Міністерство охорони здоров'я. Але відповіді так і немає. Черга в міністерстві, вона там не обмежується 10 там людьми. Там є багато людей, які потребують операції. Людині в даному випадку, багатодітній матері, яка більше сама виховує дітей, їй ніде взяти таких грошей. Найбільше її страх – залишити 5 дітей в сиротинцях. Юлія зізнається, за її останні тижні в лікарні вдома малюки не можуть спати, бо звикли засинати поруч із мамою. Він буде коло мами спати, вона буде коло мами спати. Вечір – все війна. Я кажу, один вечір – один спить, другий вечір – вона спить. Страшне, як пообнімаю за шию, то чуть не задушить. Я хочу з тобою спати. Я кажу, та ти спала вчора і сьогодні хочу. Якщо ви хотіли б допомогти Юлі, банківські реквізити зараз бачите на екрані. Часу у неї залишилося менше, ніж півроку. Трансплантацію треба зробити за цей час. Ірина Ващишина, Анна Голішевська, Юрій Олійник, Західнет новини. 14 жовтня з новою прем'єрою фільму про війну. До Дня захисника України львів'янам покажуть документальну стрічку «На лінії вогню». Показ заплановано на 18:00 у Львівському кіноцентрі. Автор роботи – 22-річний студент Сергій Якименко, який мешкає у Німеччині. Режисер присвятив фільм українським військовим, які у 2014 році захищали рідні землі на сході України. Автор запевняє, що цією кінокартиною прагне змінити свідомість людей як в Україні, так і за кордоном. У стрічці справжні бої, розповіді воїнів та життєві втрати. Крім того, буде зустріч з розмовою, обговоренням. Сам фільм – це є більше такий, як колаж, нарізка репортажів різних зі Сходу.
Як спілкувалися наші предки з Богом? Фестиваль церковного співу під Покровом відкриває давні літургійні тексти. Впродовж 3 днів пісни-співи звучатимуть на різних локаціях міста, у храмах, музичній академії і музеях. Збереглося понад 1000 примірників рукописних, які називаються «Ірмолої», в наших бібліотеках в Україні і не тільки. Літургійний центр передання шукав ці тексти і впродовж року тут, у Львові, вчив керівників українських хорів входити в архаїчну традиційну молитву предків. А фестиваль «Під Покровом» зібрав усіх знову, аби ділитися цим досвідом ще й з прихожанами. Музика – це не є так, як людина, що можна сказати, що їй 70 років. Ми не знаємо точно, але ми знаємо те, що в 16-17 століттях ця музика записалася. До того часу ця музика перебувала, власне, в усній традиції. Це молитва, що прийшла з Візантії, через Балкани, з Вірменії, Греції, а вже тут адаптувалася під темперамент українців. Наше життя, біоритми. На відкритті фесту звучить «Паракліс». Молебний канон до Богородиці, але триваліший, з тропарцями, що прославляють Марію, з давніми напівами. Цей простір, який виникає внаслідок того, коли ми співаємо давнішні мелодії, з'являється така ніби якби тиша. І ми кажемо, що це місце для Бога з'являється, та? Коли ми можемо відчути те, що кажуть тільки мені, те, що казали моїм предкам, те, що я можу передати своїй донечці. Стартував фестиваль у храмі монастиря Покрову Пресвятої Богородиці, однак подорожуватиме церквами міста, музеями та музичною академією. На нього з'їжджаються 20 хорів країни. Запрошують кожного. Найперше пережити, напевно, присутність Божу. Коли ти стоїш просто в присутності Божій і слухаєш цей спів, який тебе надихає, тебе наповнює, і деколи здається, що так тебе якби так аж вже розпирає від цього наповнення такого. Тож кожен отримає шанс повернутися додому вже іншим. Оксана Синишин, Юрій Герасимов, Західне новини. І на сам кінець випуску проект «Рагу Лайф» підбиваємо підсумки цього тижня автохами на будь-який смак. За мить дивіться ще наші традиційні рубрики. Більше новин шукайте на порталі «Західнет» та мобільному додатку. Щасти! Доброго ранку! От саме його і чекали побачити при виході з під'їзду мешканці цього будинку на Масарика. Просто червона доріжка якась на колесах. П'ятниця 13-те дається в знаки. Лихий поплутав. Це на Липинського. А що то вже червоне? Шлем на очі впав мотоциклісту. Чи яка біда? Не навпочіпки, але теж ефектно. Мало замовлень сьогодні. Вже друга пачка сімок пішла. Краще й не придумаєш. Просто автомобільний трюфель для патрульної поліції. Але де вони? Не те, щоб мали якесь упередження, але знову в об'єктиві наших агентів бляхарів. І на нашій реєстрації теж вміють відсмалити. Рівняй, струнко! Мости втомлюються, не кажучи вже про позашляховики, тим більше в категорії супертяж. Центр міста. І знову на арені євро-номери. Це ділянка для пішоходів, ну їй-богу. І вражаюча статистика за тиждень. За останні 7 днів львівські патрульні гальманули 55 ВПВ на дорогах міста. Це рівно стільки ж, як тиждень тому. Хмільний антирекорд склав 2,3 проміле. Не відстають від свинства за кермом і безколісні львівські зайці. В міському електротранспорті за тиждень контролери взяли за вуха 285 безбілетників. 8 викликів поліції, 2 зайців запросили у райвідділок. Далі буде. Постіть, обговорюйте і голосуйте за своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook. Рагу Лайф. Ви знімаєте, ми показуємо. Вмикай економію з Веліт. Фасадний утеплювач Веліт. Збереже тепло, збереже бюджет. Веліт. Чудова ціна, відмінні характеристики. Телефон 290 49 49. Veliit.com.ua.
Тротуар біля Стрийського ринку поділили між перехожими і продавцями квітів. Міська рада домовилася з адміністрацією ринку про межу, за яку торговці не будуть заступати. Ситуація має бути чітко, швидко, оперативно вирішена керівництвом Стрийського ринку, а міські служби цю ситуацію будуть контролювати. Тобто, перше, до кінця дня має бути ситуація поточно вирішена, і протягом місяця часу має бути вирішена, власне, стратегічно. У п'ятницю адміністрація ринку накреслила лінію, до якої продавці можуть виставляти свій товар. Це 1 метр хідника. Двері, які відкриваються, вони 90 сантиметрів. Наші стелажі кожен приблизно по 30 сантиметрів. Тобто наша лінія десь, ну, орієнтовно 90 до метра. До метра буде. В понеділок вже зробимо стаціонарну, нанесемо покриття. Втім, перехожі і далі обурюються. Мовляв, вази з квітами продовжують заважати. Ні, цього недостатньо. Для громадського простору має бути більше місця. Це неправильно займати громадський простір приватною торгівлею. Коли ті магазинчики трималися якби, ну, в межах того павільйону, так, вони знову починають посуватися все далі і далі. Якби, може, був тільки той верхній ряд квітів, я розумію, що їм, може, треба виставити нагору, але, ну, так, ці три ряди трохи заважають. Упродовж місяця адміністрація ринку має встановити накриття над хідником, щоб продавці більше не займали тротуар парасолями. Андрія Настроцька, Віталій Дорош, Західнет новини. Новини культури представляє Центр меблів та інтер'єру «Марк». До Львова привезли найбільший гонг у Східній Європі. Це і концертний інструмент, і заодно інструмент для медитації. Маємо нагоду його почути лише в один вечір. 5 чоловіків заносили до будинку органної музики 2-метровий гонг. Він належить литовському музиканту, звукотерапевту, гонгмайстру Андреюсу Сутугінасу. Чоловік володіє колекцією архаїчних інструментів, зібраних з усього світу. Та перлиною є велетенський гонг, єдиний у світі із знаками стихій і п'ятого елемента. Этот гонг делался по моим эскизам в Англии. Это гонг. Вот можно заметить, здесь 4 стихии представлены, основные, которые все знают, проявлены: земля, вода, воздух, огонь. И они соединяются вот в пятый эфир, пространство или эфир. Музикант переймав майстерність живого звучання у Європі, США, Індії та Монголії. Переконує, звук гонга впливає на внутрішні коливання організму людини. Это инструмент для возможностей, потому что это действительно музыкальный инструмент, если его рассматривать вот, чисто технически. При определенных каких-то возможностях, в определенном пространстве они становятся действительно такими живыми существами, которые начинают взаимодействовать с людьми, с музыкантами, вот, с пространством. Андреюс Сутугінас концертує по всьому світу, а ще влаштовує звукотерапію. Андрій є також звукотерапевтом з багаторічним стажем. Він лікує людей, збирає досить великі зали, власне, під звучання гонгів. А концертний формат трошки рідше в нас буває. Це, власне, друге у Львові і десь, ну, так, раз на рік в найкращому випадку. І взагалі симфонії, вони один раз відбуваються його. Тобто симфонія В – це симфонія, яка буде створена на очах глядачів, так як він лайв-композитор, і більше ніколи не повториться. Вперше на концерті поєднають гонг із українською народною піснею у виконанні гурту «Курбаси». Так з'явиться сьогодні увечері симфонія В. Єдиний концерт імпровізація без попередніх репетицій. Вже давним-давно ми почали з дівчатами досліджувати, як відносяться в звукові стихії води, стихії повітря, сонця, землі. І сьогодні наша зустріч з Андреюсом, вона є не випадковою, адже його шлях дуже подібний, і тому, напевно, ми сьогодні перетнемося разом. Андреюс Сутугінас із концертами ще поїде у Київ та Одесу, а до Львова повернеться у листопаді на Ніч гонгів. Марічка Крижанівська, Віталій Дорош, Західнет новини. Центр меблів та інтер'єру «Марк» запрошує відвідати 60 шоурумів від кращих постачальників меблів, оздоблювальних матеріалів та предметів інтер'єру люкс-класу для красивого та комфортного життя. Глючать гаджети твої? Завітай!
до UBC. Ремонт ноутбуків, планшетів, смартфонів та іншої техніки. Сервіс-центр UBC. 18 років досвіду. Костя Левицького, 6. Вітаю. Головні спортивні новини міста до вашої уваги. Український фурор на World Dream Cup. Збірна України із кіокушинкай карате продемонструвала фантастичні результати на дитячо-юніорському кубку світу. У Будапешті відбувся масштабний форум, який зібрав понад 400 спортсменів. Змагалися молоді каратисти, а також ветерани. Показували свої вміння у формальних вправах ката і контактних поєдинках куміте. Синьо-жовта збірна здобула аж 58 нагород. Із них 50 – доробок представників Львова, 11 – відзнак найвищого гатунку. Що цікаво, українці вибороли 80% усіх медалей, які розігрували на кубку у розділі ката. Ну, на сьогодні я рахую, що це, напевно, найбільші дитячі змагання на континенті по кворуму, по кількості країн, тому що чемпіонати Європи, вони проводяться у нас з юнацького розряду. По дітям, на жаль, таких турнірів не дуже багато, тому що європейське законодавство, воно не дуже лояльне до контактних поєдинків серед дітей. Спорт, який об'єднує і розширює можливості. 12-й тур футбольної прем'єр-ліги буде дещо особливим. На поле спортсменів по всій Україні виводитимуть учасники соціальних олімпіад, тобто дітки з вадами розумового розвитку, які активно займаються спортом і беруть участь у міжнародних змаганнях. До акції вже вдруге долучаться і львів'яни. 22 вихованці навчально-реабілітаційного центру «Мрія» виведуть на гру футболістів Рівненського, Вереса і Маріуполя. Поєдинок відбудеться на головному стадіоні Львова. Я вмію грати футбол, теніс, і боче, і все. Я цікаво грав футбол один раз був Швеції був і бив гол. Таких акцій потрібно чим більше, тому що діти, коли виходять на стадіон, бачать, хто всім вручає з видатних спортсменів, якісь кажу там, чи призи якісь навіть незвичайні, маленькі, але для них потім вони йдуть на тренування з більшим, кажу, заохоченням. Надзвичайно, кажу, емоційно піднесені діти. Жодного дня без драйву і запеклих спортивних протистоянь. Львів'янам цього вікенду підготували чимало видовищ. У Львові гратимуть у футбол і гандбол, а в області кидатимуть виклик трасі «Ралісти». Вибір, куди податися, допоможе зробити наша постійна рубрика. Відкриє потік спортивних подій гандбольна галичанка. У суботу вона з'ясовуватиме стосунки на паркеті із запеклим суперником – Ужгородськими Карпатами. Локація – спорткомплекс Франкового університету на Черемшини. Тож дня на арені Львів прийматиме опонента Рівненський Верес. На головному стадіоні міста зійдеться з Маріуполем. Фінальним акордом прозвучать змагання ралістів. У неділю від села Мохнате Турківського району стартуватимуть учасники перегонів «Ворота України». У понеділок від Східниці виїдуть екіпажі на ралі «Галіція». Це все найцікавіше про львівський спорт на сьогодні. Далі ще традиційно прогноз синоптиків. На все добре і не забувайте тримати себе у формі. Партнер рубрики «Вигідні закупи» – ринок «Шувар». «Шувар» пропонує величезний асортимент якісних продуктів за кращими цінами. Детальна інформація на сайті «Шувар.com». Парк Тауер – будинок бізнес-класу європейського рівня. Комфортний, безпечний, інноваційний. Парк Тауер – найкраще місце для життя на Стрийській, 86. Нарешті знайшла свою аптеку. Три і називається. Завжди є те, що треба, і головне – якісне. Та й ще знижки для пенсіонерів. І для постійних клієнтів теж. Успішні квартири у Львові. Екодім Намечникова. Безпечно, комфортно, зручний район з паркінгом. Вдалий вибір. Екодім 247 0007.